Привіт! Ти з України і шукаєш інформацію про квір життя в Німеччині з радістю розповім дещо по темі. Мене звати Норман і я зараз живу в Берліні. У Німеччині шлюб доступний для всіх. Одружитися можуть двоє незалежно від статі. Але є також багато пар, які залишаються неодруженими, а також квір людей, які мають не лише одного партнера або живуть окремо. Зверніть увагу! Неодружені партнери можуть бути не в змозі допомогти один одному, коли хтось із них знаходиться в лікарні. Однак у письмовій довіреності ви можете вказати, що ваш партнер або партнерка можуть відвідувати вас і отримувати інформацію. Квір-спільнота в Німеччині дуже активна. Окрім консультаційних центрів, у багатьох містах є такі види дозвілля, як квір-бари, спортивні клуби, нічні клуби та вечірки. У сільській місцевості може бути важче познайомитися з іншими квір людьми. AceHilfe або консультаційні центри для ЛГБТІК з радістю допоможуть вам знайти контакти з іншими або безпечніші місця для квір людей. Є також контактні пункти для людей, які живуть з ВІЛ, людей з різних куточків світу, секс-працівників та працівниць та людей, які вживають наркотики. Чат Health або онлайн-консультації німецьких організацій AceHilfe. Також допоможуть вам з усіма питаннями про квір життя і, звісно, з питаннями про сексуальне здоров'я. Ви можете знайти контактні та консультаційні центри на www.compass.hu.